Вітаю вас. Інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 3 вересня. Сьогодні у випуску. Майже 3,5 тисячі першачків лише в обласному центрі. Перший дзвоник пролунав в новій українській школі. День пам'яті героїв. Сумчани згадали артилеристів, які загинули 3 вересня 4 роки тому. Святкова сесія, ярмарки, паради, міжнародний матч та щирі побажання. Сумам 363. Перший дзвоник у новій школі. У Герасимівці Роменського району збудували сучасний навчальний заклад. До цього учні, яких у селі майже 100, займалися у 2 зміни до 6 вечора. Тепер усі класи мають окремі кабінети, оснащені сучасними меблями та навчальним обладнанням. На особливому святі знань побувала наша знімальна група. Третьокласниця Ліда у школу йде з радістю. За літо скучила за вчителями і улюбленими уроками. Математику, читання, основи здоров'я. А ось Дениса у школі більше приваблюють перерви, коли можна весело пограти з друзями. І з Павліком, і з Настею, і з Владіком. Ну, це лучше друзі. Цьогоріч на перший дзвінок діти йшли з особливим нетерпінням, розповідають вчителі. Нарешті здійснилася мрія про нову школу. За моєю спиною старе приміщення, ми в ньому пропрацювали декілька десятків років, працювали в 2 зміни – з 8 ранку до 6 вечора. Починаючи тут працювати, у нас не було ні їдальні, ні гарячого харчування, 2 зміни. І за 3 останніх роки – нова їдальня, нова школа, 2-поверхова, світла, сучасна, яка відповідає всім вимогам нової української школи. Кошти на будівництво виділив Державний фонд регіонального розвитку. Долучились і спонсори. За останні 30 років це перша нова школа у районі. Спочатку ми планували 1-поверхову будівлю, потім зрозуміли, що 1-поверха мало. Таким чином, переробивши проєкт, розпочали і 2-й поверх. Потім десь була затримочка з коштами, хоч це й невелика вартість на будівництво. Ми вклалися в 6,5 мільйонів в оцю будівлю. Це тут 600 квадратних метрів, 10 класних кімнат. 16-17-й – оце йшло інтенсивне будівництво, і 18-й – це ми вже займалися тільки зовнішніми роботами і невеличким облаштуванням території. Будівельникам увесь час допомагали батьки і вчителі. Вони і фарбували, і розвантажували матеріали, і займалися благоустроєм. Такої сплоченості село Герасимівка не бачило вже досить давно. Вчора особисто приїхав у 6 годин вечора, і тут було близько 300, мабуть, чоловік. Хто на першому поверсі, хто на другому поверсі займався роботою, хто отут от ялинки оці садили. Все. Наскільки сплоченість у людей, глаза горять, іскряться, це дуже приємно. І село повністю сплочилося задля того, щоб школа була відкрита. Привітати громаду із Днем знань та відкриттям нової школи приїхали представники районної та обласної влади. Комплекти м'яких меблів, які ви поставите і оснащите нові класи. Школярі на знак вдячності радують батьків та гостей творчими номерами. Із креативом герасимівські школярі підійшли до традиційного першого дзвоника. Діти рушають на урок. Першокласникам випадає урочиста місія – перерізання стрічки на порозі нової школи. У класі їх чекають подарункові ранці із усім необхідним для навчання. Ось пластилін, краски, зошити. Для першокласників, яких у Герасимівці цьогоріч 12, нові не тільки меблі і класи, а й методи навчання. В
будуть об'єднані предмети. Значить, вони не будуть, як раніше, один предмет. В одному предметі буде поєднуватися декілька предметів. Тобто це інтегроване навчання. За партами тепер сидітимуть по 4. Так діти зможуть виконувати групові заняття та вчитись працювати у команді. Замість звичних уроків для першокласників – розвиваючі ігри. Нам дали лего. Це така нова технологія деталі. Конструктори, які мають 6 цеглинок. За допомогою цих цеглинок дитина також розвивається. Вона бачить, рахує висоту, об'єм, може це потримати. Галузь освіти є пріоритетною для держави, говорить директор департаменту освіти. У 2018-му на навчальні заклади області виділили більше 3 мільярдів гривень. Понад 46 мільйонів витратили на облаштування нового освітнього середовища для першокласників. На них чекає гарний освітній простір. Ми вже сьогодні побачили, як облаштований по-новому клас, навчений вчитель. Вся атмосфера, яка буде в новій українській школі, новий стандарт, тобто діти будуть вчитися по-новому. Нові знання, набувати нові компетентності, тобто вийде той випускник, який повинен сьогодні бути – сучасний, спроможний, готовий, грамотний. Саме таких учнів обіцяють підготувати у Герасимівській школі. Її нова будівля – лише початок, говорить директор. У старому приміщенні обіцяють облаштувати майстерні для уроків праці та відкрити спортивний зал. Тетяна Мостіпан, Володимир Спасьонов, АТВ. Моделювання на 3D-принтерах, конструктори із кубиками, що зберігають інформацію, та музичні роботи, якими можна керувати за допомогою смартфону. У Сумській спеціалізованій школі номер 7 відкрили перший STEM-центр, де з 2 класу дітей навчатимуть програмуванню. 11 комп'ютерів, мультимедійний проєктор, 3D-принтери та роботи для дітей від 2 до 11 класу. Це обладнання вже від сьогодні стало частиною навчального процесу учнів школи номер 7. Саме тут відкрили перший у Сумах STEM-центр, де дітей навчатимуть програмуванню та моделюванню вже із молодшої школи. STEM – це абревіатура, з англійської мови перекладається як наука, технологія, інженерія, арт та математика. Тобто це саме та дисципліна, яка поєднує, освіта, яка поєднує принаймні 5-6 дисциплін. І учні одночасно, програмуючи робота, навчаються і математиці, і творять свої взагалі нове, і, звичайно, інженерія. Кілька пробних моделей на кшталт вентилятора або ж робота, керувати якими можна за допомогою смартфона. Школярі вже спроєктували на літніх канікулах, і вони успішно працюють. Виконувати, наприклад, використовуватись на уроках музики, якщо вчитель буде задавати певну мелодію або вже існуючу увімкнути. Може бути управління за допомогою малюнку. Це ми самі вивчаємо, також нам вчителі допомагають, також допомагає онлайн-інструкція. Ага, онлайн-інструкція є, так? Да, все працює. Скільки вже десь вивчили таких конструкцій, фігур, які можна зробити? Ми вчили з моїм другом Максимом десь 10 таких інструкцій. Опанувати нові технології дітям допомагають вчителі. Наші вчителі пройшли курси влітку з робототехніки, з 3D-моделювання, тому я думаю, що це не буде проблемою великою. Взагалі, якщо вчитель творчий, він бажає, я думаю, що він навчиться. Такі центри існують у кількох містах України. У Сумах проєкт вирішили реалізувати у рамках громадського бюджету. Вартість склала майже 470 тисяч гривень. Система освіти, я думаю, це обов'язково майбутнє нашого міста, майбутнє нашої України. І ми далі будемо над цим працювати. Я думаю, що не тільки можна це робити за рахунок партиципативного бюджету, я думаю, що можна вже починати також ініціювати це, щоб це було не один проєкт в нашій сьомій школі. Я думаю, щоб це в нас було вже, знаєте, втілено в програму освіти обов'язково, і ми почали цей процес. Нові технології, говорять вчителі, дозволять брати участь у всеукраїнських та міжнародних проєктах. Тому активно працюватимуть зі своїми учнями над реалізацією нових неординарних ідей. Тоня Борзеленко, Максим Ткачов, АТВ.
На Сумщині запрацював новий заклад для дітей із особливими потребами – Штепівський навчально-реабілітаційний центр. Раніше це була просто школа-інтернат. Після освітньої реформи діяльність закладу розширюється. Дітям тут проводитимуть більш глибоку реабілітацію. Зі стартом роботи та Днем знань підшефний заклад привітало Суми Обленерго. Детальніше далі. Безтурботні літні дні пустощів та ігор позаду. Діти ще бавляться на майданчику, але подумку вже готуються до уроків і вітають один одного з Днем знань. Хочемо побажати щастя, здоров'я, щоб був мир. Вчителів хочеться побачити своїх, школу узнати і за друзями скучив. Штепівська школа-інтернат стала навчально-реабілітаційним центром. Що зміниться, окрім назви, розповідає директор. Спецпослуг зростає в плані відкриття дошкільного відділення, де діти можуть з раннього віку отримувати реабілітаційні послуги. А також ми відкриваємо реабілітаційне відділення, де діти будуть отримувати різні послуги, які визначає їм медична комісія. Люба реформа, звичайно, приносить свої складності на початковому її етапі, але в процесі її виконання, звичайно, приводить до кращих змін. Тому ми сподіваємося, що реформування інтернату в навчально-реабілітаційний центр принесе лише покращення для дітей, для батьків і, звичайно, для закладу і працівників в цілому. Сьогодні у Штепівському навчально-реабілітаційному центрі 14 першокласників. Їх зі святом вітає Суми Обленерго. Загалом тут виховують 90 дітей з особливими потребами, які потребують індивідуального підходу. Вихователі кажуть, будь-яка дитина здатна подолати недух і навчатися. І доводять це щоразу на святах, де малеча влаштовує чудові концерти і показує таланти, уміння і здібності. Анна Світлична, Андрій Чишенко, АТВ. Перший дзвоник пролунав для майбутніх захисників України. Майже 100 юнаків вперше одягнули військову форму і отримали погони у державному ліцеї-інтернаті «Кадетський корпус» імені Харитоненка. Розділити звинуватцями свята урочисту і водночас хвилюючу мить прийшли рідні, друзі, батьки та почесні гості. Зовсім юні, але водночас такі дорослі. Кадети-першокурсники у військовій формі вишукувались на плацу рідного навчального закладу. Струнка постава і злагоджені рухи. З початком нового навчального року і прийняттям молодого поповнення! Слава Славам! Вільна! Вільна! Новоспечені кадети не побоялись змінити цивільне життя на військові будні. Всі як один твердять, вибір зробили свідомо, адже мріють пов'язати своє життя з армією. Хочу стати офіцером української армії. Тут підготовка військова, дисципліна гарна, фізична підготовка. В подальшому я хочу стати військовим. І тут гарні колективи, підготовка і фізична, як і військова, так мені це дуже подобається. Першокурсники отримують свої перші погони від випускників ліцею. В урочистій атмосфері старші радіють, а молодші хвилюються та пишаються новим статусом. Я вступив, бо хотів спробувати кадетське життя, спробувати його на смак і дізнатися, що тут і як. Які у тебе сьогодні почуття? Сьогодні гарні почуття, бо сьогодні наше перше урочисте свято як кадетів. Чому ти обрав кадетський корпус? Щоб стати справжнім чоловіком та воякою. Які сьогодні у тебе емоції? Схвильований. У такий важливий для кадетів день їх підтримують батьки. Сподіваються, в кадетському корпусі їхні сини стануть мужніми чоловіками і відважними захисниками держави. Мама першокурсника і чотирьохкурсника одночасно. Нічого собі. Які емоції у вас? Як гордість за дітей. А йшли вони, у них була на думки одне, що є така професія – вітчизну захищати. З цією мислю вони сюди йшли. У вас, бачу, сльози на очах, так? А ви б двох синів би сюди віддали, вас би переповняли емоції б і радість би. І за дітей, і за, що в таких дітях в руках наше майбутнє. Хвилювання,
тому що все ж таки перший раз дитина, ну, дзвонив, казав, що все добре, справляється, все подобається. Це саме головне, мабуть. А чому ви вирішили його віддати в кадетський корпус? Ну, по-перше, дуже подобається, що тут хлопчики стають мужчинками, так сказати. Поки маленькими, але все ж таки мужчинками. За свою новітню історію заклад здійснив 9 випусків. Кадетами стали 1169 юнаків. Із них 879 вступили до військових вишів. Більше 200 чоловіків виконують свій військовий обов'язок в зоні операції Об'єднаних сил. У нас уже є випускники, які нагороджені державними нагородами. І є вже випускники, які проходять службу в військовому званні капітан. Так що такі наші здобутки. Я обращаюсь к кадетам и командирам и воспитателям, потому что ничего легко не дается. Принцип учебы – делай, как я, и это должно выполняться неукоснительно. Цьогоріч двері кадетського корпусу відчинилися для 92 юнаків. У навчальний заклад зі столітньою історією всі вони вступили після 7 класів навчання у школах. Настрой у хлопців дуже такий позитивний, готовий. Навчатися, спортом займатися, ну, тобто, не то, що не унивають, знаєте, там, а від мами забрали, там, що, а такий бойовий настрой, так скажемо. Взагалі, як виховувати таких дітей? Як виховувати? Ви знаєте, кожна дитина – це особистість, і до кожного треба свій підхід. Так, щоб сказати, щоб загалом всіх однаково, то так не можна. Кожна дитинка потребує свого підходу. Завершилось свято знань у кадетському корпусі традиційним першим дзвоником та парадним маршем. Марина Карпенко, Максим Ткачов, АТВ. Сотні сумчан 2 вересня зібралися біля меморіалу Вічної Слави, щоб вшанувати визволителів міста. 75 років тому вони врятували Суми від німецьких окупантів. 2 вересня 1943 рік, 7:30 ранку. Суми було визволено від фашистських загарбників. Привітання від президента України передає голова Сумської обласної державної адміністрації. Бажаю чудовому місту Суми стабільності та процвітання, а сумчанам і гостям міцного здоров'я, невичерпних життєвих сил, добробуту та нових здобутків в ім'я України. Президент України Петро Порошенко. До слів глави держави приєднується сам очільник області – корінний сумчанин. Місто Суми – славетне козацьке місто, в якому я народився, в якому народився мій батько. Місто, яке я дуже люблю, місто, яке ми маємо всі разом любити. І пам'ятати про той подвиг, який здійснили наші батьки, діди, прадіди, звільняючи наше чудове місто і всю Україну від німецько-фашистських загарбників. Я вважаю, що і подвиг, який зараз надихає наших хлопців в Україні, на сході нашої держави, під час гібридної війни, він заслуговує на найглибшу повагу. Визволителів міста щороку залишається все менше і менше. Нині в Сумах їх тільки 2. Ми дякуємо всім ветеранам. Ми дякуємо ветеранам Другої світової, хто звільняв наше місто, нашим визволителям. Ми дякуємо всім учасникам трудового фронту, хто відновлював нашу державу після війни, хто відбудовував наше місто. Ми дякуємо всім сьогодні героям, хто боронить нашу державу на сході країни. Велике спасибі, велика шана сьогодні, велика подяка від мешканців нашого міста, від всіх українців. Велика подяка і велика шана. Ми згадуємо сьогодні тих, хто віддав найдорожчішої людини своє життя для того, щоб були мирні Суми. Ми дякуємо сьогодні всім захисникам. Велике спасибі. Як увіковічнять імена 2 солдатів, що загинули під час визволення міста, і яким посмертно присвоєно звання Героїв Радянського Союзу, говорить голова міської ради організації ветеранів. На поступах цього міста, нашому Суму, погибло 2 солдата – Калінін і Вдовіченка. Посмертно їм присвоєно звання Героїв Радянського Союзу. Я хочу доложить ветерану, що на ближайшій сесії буде розглянути вопрос присвоєння 2 вулицям їх імен Альоши Калініна, сержанта
Герой Советского Союза, і Вдовиченка Івана, Герой Советского Союза. Не можна забувати про той подвиг, який здійснили українці, захищаючи свою батьківщину в роки Другої світової війни, говорить генеральний консул Республіки Польщі. Зараз Україна бореться за мир на сході України. Ми, як поляки, стараємося донести допомогу Україні. Будемо нести цю допомогу, щоб мир, дійсний мир був назавжди в Україні. Ця перемога була здобута ціною мільйонів життів. Якщо ми будемо пам'ятати тих, хто поліг на цій землі, будемо жити, говорить актор фільму «В бої йдуть одні старіки», народний артист України Володимир Талашко. Ті ветерани, які лишилися, ті, які полягли тут на землі Сумській, зробили все, щоб на землі в Україні був мир. І, мабуть, добре сказав Андрій Демиденко, що до тих пір загиблі будуть жити і доти вдовам ніч писатиме листи, допоки житимуть на світі людської пам'яті мости. Закінчилися урочистості з нагоди 75-ї річниці з дня визволення міста військовим парадом. Ірина Коплик, Руслан Павлов, АТВ. Аніматори, концерт, дитячі конкурси і смачна польова каша. Так відзначили День визволення Сум від німецько-фашистських загарбників жителі району вулиці СКД. А кульмінацією свята став запуск у небо білих голубів. Дитячий сміх цього дня не вщухає. Разом із казковими героями малеча відпочиває у сквері СКД. Тут для них веселі конкурси, а для дорослих – концерт. Свої творчі здібності демонструють і вокалісти. Сумчани, що спостерігають за святковим дійством, і самі залюбки беруться до співу. Прийде до мене, я буду ждати, кохання вірної моє. Головне, щоб було мирне небо, кінець війні, щоб ми були щасливі з своїми з дітьми, внуками. Діти діляться власними святковими враженнями. Ну, мені найбільше сподобалося те, що дуже веселі конкурси були. Це було дуже весело та дуже класно. Я желаю всім добра, з праздником вас, сумсько-київських дивізій і міста. Цей праздник був чудесний. Велике спасибо всім організаторам праздника. Нам дуже подобалось. І ми хочемо, щоб таких праздників було більше. Ми любимо СКД! Дорослі жителі СКД та сусідніх вулиць зізнаються, за останні півтора роки їхній мікрорайон зазнав суттєвих змін. Сквер зроблений, двори, в дворах у нас на СКД, біля 6-ї школи, багато майданчиків поставлено дитячих. Перший заступник міського голови, теж місцевий житель рідного мікрорайону, бажає лише процвітання. Місто наше і надалі такими ж темпами розвивалося, ще я думаю, що ми будемо їх пришвидшувати. Ви бачите на прикладі мікрорайону СКД, де майже все вже зроблено з приводу благоустрою. Такими ж темпами будемо продовжувати по всьому місту. Так що вітаю мешканців свого рідного мікрорайону. Депутат Сумської міськради Віталій Жиленко, який опікується районом СКД і влаштував свято, готує жителям ще один сюрприз – смачний. 175 кілограм приготовлено каші гречневої, сливочне масло, жарена цибуля і тушоночка. І зараз буде зроблений напиток лимонний. Дуже вкусно і дуже весело тут. Спасибо всім. Праздник класний. Хотілося б поздравити всіх сумчан з Днем освобождения города от немецко-фашистских завоевателей. Этот праздник я помню с детства. Праздники, радость детей. Возле 6-й школы это все происходило. Хотелось бы традицию дальше эту держать, чтобы мы помнили о тех людях, которые освободили наш город, в котором нам так прекрасно живется. На сегодняшний день это самый лучший город на Украине, наш любимый город. А вже за мить у блакитне небо рідного міста здіймаються птахи миру. Анна Світлична, Максим Ткачов, АТВ.
Сумчани вшанували пам'ять військовослужбовців 27-ї реактивної артбригади, які загинули 3 вересня 2014 року на Луганщині. Указом президента України цей день у військовій частині відтепер офіційно День пам'яті бійців. Вшанувати пам'ять загиблих бійців 27-ї реактивної артилерійської бригади сумчани зібралися біля пам'ятного знаку – дзвону, виготовленого із осколків снарядів. 3 вересня, 4 роки тому, у результаті обстрілу реактивними системами залпового вогню «Смерч» загинули 17 військовослужбовців 9-ї реактивної артилерійської батареї. Ніколи ми не думали, що ті люди, які називали себе нашими братами, можуть зі своєї території напасти на нас. Я дуже чітко пам'ятаю ті дні, коли ми були шоковані цією звісткою. Ще не розуміємо, коли закінчиться ця гібридна війна. Але пам'ять про наших побратимів вічно буде в наших серцях. Ми сьогодні низько вклоняємо голови, хто віддав своє життя за незалежність, суверенність нашої держави. Шануємо тих, хто сьогодні зброєю в руках відстоює також територіальну цілісність України. Останнього із 17 загиблих бійців, старшого сержанта Олександра Буйвола, поховали лише 2 тижні тому. Указом президента України військовослужбовців посмертно нагороджено орденами Богдана Хмельницького та за мужність 3-го ступеня. А 3 вересня у військовій частині – День пам'яті загиблих героїв. Сьогодні, після того, як був зачитаний приказ командира бригади про те, що щорічно будуть відбуватися саме в цей день, саме на цьому місці, буде відповідне покладання квітів, будуть згадувати. Але я думаю, що ми повинні згадувати не тільки щорічно, і один раз саме в цей день, коли загинули хлопці, а ми повинні не забувати їх кожен день. Щоденно гинуть військовослужбовці, щоденно військовослужбовці, які залишили свої домівки, не повертаються. Скорбота і смуток продовжуються вже 5-й рік. Ми будемо пам'ятати про наших військовослужбовців завжди, поки ми живі. Вшановують пам'ять загиблих хвилиною мовчання та покладанням квітів до знаку, де викарбовані їхні імена. Тоня Борзаленко, Максим Ткачов, АТВ. Ярмарок виробів народних майстрів, урочиста сесія, майстер-клас від козаків та кілометрова колона байкерів. Сумчани відзначили 363-ю річницю заснування міста. Від самого ранку у Сумах розпочали святкування Дня міста. У його серці на вулиці Соборній тисячі людей. Тут розгорнувся ярмарок. Вироби ручної роботи презентують народні майстри та умільці. Це заборчики, це моя чисто придумка. Такі заборчики на кухню беруть, доски розділочні, магніти, от піднос такий. Ну, мене просто прет. Я цим займаюся і дуже задоволена. Кращий товар Кіровоградщини. Це техніка розпису калини, мальви і маки. Історичний стиль розпису Центральної України. Ми його відновили по описам. Ну, а вироби, які ми робимо, таких в Україні ніхто не виробляє. А ще дерев'яний посуд, розписані глечики, різьблені ложки із червоного дуба. Наших сумчан, звісно, з святом, з ним міста, щоб було добро і на столі, як кажуть, і в коморі, і здоров'я сумчанам. Зі святом сумчан вітає і пані Марія. Жінка разом із чоловіком приїхала із Івано-Франківська. Із собою національне вбрання, посуд, килими та прикраси. У Сумах подружжя вже бувало, тож із місцевими жителями добре знайомі. Близькі тим, що духом. Настоящі українці. Справедливі, працьовиті, веселі, завзяті. От женити б нам западенських мужиків і сумських дівчат. От тоді б була нація. На ярмарку можна спробувати себе у ролі коваля та викарбувати справжню срібну або ж мідну монетку. Раз, два, На імпровизованій ковальні під яскравими парасольками або поруч із живими скульптурами. Сумчани фотографуються, збираються цілими родинами і діляться гарним настроєм. Хочу побажати всім щастя, здоров'я, мирного неба, розбудови наших Сум. Місто покращується кожного дня. Звичайно, що це вклад кожного, кожен
потрошку, помаленьку вкладає свою душу, своє серце в розбудову нашого міста. Ну і звичайно, що на наступні роки нам працювати якомога більше і робити наше місто кращим. Я не бачив міста, який був би красивіше, удобнее для жизни. Зеленый, красивый, удобный, широкие улицы. С днем рождения, любимый город Сумы. Урочистості проходять і в обласній філармонії. На честь 363-ї річниці заснування Сум на святковій сесії міськради вітають освітян, медиків, працівників культури, підприємців та посадовців. Подяки від міського голови отримують почесний громадянин Сум Володимир Деркач, ректор СумДУ Анатолій Васильєв, екс-секретар міськради Петро Гученко. Мені сьогодні хочеться сказати слова вдячності тим керівникам, які створюють робочі місця, наповнюють бюджет, стають привабними для інвесторів. От сьогодні знаходяться тут керівники, і ви їх нагороджували. І керівник керамії Іван Федорович Ділющенко, який підняв це підприємство, воно сьогодні є європейського рівня. І технологія Володимир Валерійович Заєць – це дійсно підприємство європейського зразку. Я впевнений, що працюючи всі разом, як вже казав сьогодні міський голова, разом з громадою, разом з депутатським корпусом, ми дуже скоро зможемо сказати, що Суми – це дійсно Європа. Особлива увага ветеранам Другої світової війни, а також тим, хто захищає цілісність України на сході держави. Сьогодні вони отримують ордери на отримання 12 квартир та відзнаки за заслуги перед містом. Дякую сьогодні також нашим учасникам АТО, нашим захисникам, нашим військовим, хто сьогодні боронить нашу державу і зараз знаходиться в окопах, зараз знаходиться на фронті на сході. Велике вам спасибі. Ще одна важлива подія – підписання угоди між Сумами та грузинським Кутаїсі. Вона передбачає співпрацю у галузі освіти, науки, культури, економіки, туризму, спорту та обмін досвідом в організації роботи місцевого самоврядування. Після сесії посадовці покладають квіти до пам'ятника Івану Харитоненку та бурхливо зустрічають колону байкерів. Приєднався до заїзду і міський голова. Сьогодні всіх вітаю і хочу сказати, що ми сьогодні також підводимо відповідний підсумок своєї роботи за цей рік. І ми сьогодні налаштовуємося на наступний етап нашої роботи. Ми вибудовуємо стратегію не тільки на рік, а на подальші роки. Ми ставимо собі плани, що ми будемо робити вже завтра. І я хочу сказати, що багато планів, багато ще треба зробити, але ми будемо наполегливо працювати. Миру і спокою, добробуту і злагоди, здоров'я кожній родині, кожному сумчанину. Тоня Борзеленко, Максим Ткачов, АТВ. Кодекс честі сумчанина до Дня міста подарувала городянам команда обласної організації «Партії за життя». Пам'ятку роздавали у Покровському сквері під звуки класичної музики. Ми розробили, наша команда, кодекс честі сумчан. В цьому кодексі ми намагаємося відповісти на питання, хто такі сумчани. Показать те принципы, на которых воспитывалось наше общество из поколения в поколение. Когда люди помогают друг другу, когда уважают старших, когда не бросают друг друга в беде, когда любят свой город. Именно если мы хотим, чтобы наш город возрождался, нужно, чтобы эти принципы соблюдали всегда. Городяни залюбки приймають незвичний подарунок і діляться своїми думками, яким має бути сумчанин. Добрим, вічливим, позитивним. Щасливим. Веселим, яким ще життєрадісним, патріотом України. Патріотом свого міста, культурним, освіченим. Справжній сумчанин повинен бути чемний, виглядить гарно, настроєння в нього завжди має бути хорошим. Наші сумчани повинні бути самими добрими, веселими. Должны позволять себе выйти погулять в город с семьей, хорошо зарабатывать. У нас город должен быть красивым. Ще один подарунок для сумчан – виступ квартету, який виконує класичну і сучасну музику. Коплик, Андрій Чешенко, АТВ.
Парад військової і муніципальної техніки, ігри, конкурси та міжнародний матч з пляжного волейболу між Україною і Туреччиною. Все це можна було побачити прямісінько на центральній площі Сум. Більше святково-спортивних подробиць в нашому наступному сюжеті. Площа Незалежності здригається від гуркоту потужної техніки. Те, що є на озброєнні комунальних підприємств Сум, а також військових, демонструють на широкий загал. Допитливі малечі до машин – необмежений доступ. ВТР-60Т модернізований. КПВТ стоїть пулемет 14,5 крупнокаліберний, єдиний в світі по скорострільності, і ПКТ. Пулемет Калашникова. Дітям подобається. Подобається не тільки дітям, а й дорослим. І ви знаєте, коли от в'їжджала ця техніка, яке це було навіть за наш город таке, знаєте, молодці, від душі. Ми цього навіть не знали. А от посмотрели, вже яка-то гордість є. Це найголовніше. Враження дуже гарні. А прийшли ми з внучком. Очень доволен, що праздник все-таки в городі. І желаю всім мира, щастя і виконання всіх желаний. Із Днем міста вітають сумчан і харків'яни. Залізний кінь, на якому приїхав Олександр, на заздрість всім мотолюбителям. Це самоділка, запорожський двигатель, поставив газ, приїхав з Харкова в гості к вам. У нас син катається, невестка катається, ну і скоро внучка буде кататися. Машина стільки не збере людей, і такого праздника не буде. Далі завдання для вправних і спритних. Намалювати коло, здавалося, що може бути простіше, та замість пензля – власний мотоцикл. Слідом за байкерами на центральну площу йде спортивне свято. Закоханих у пляжний волейбол збирає міжнародний матч між командами Туреччини і України. Турки десь побачили в новинах, прочитали в інтернеті, що у нас, наше місто проводить змагання, і вони сказали, що якщо є команда, яка готова з ними зіграти, вони в будь-який час готові приїхати. Ми кажемо, а давайте приїжджайте на День міста, і ми покажемо, що ми краще граємо в волейбол, ніж ви. Я думаю, що переможе Україна і переможе місто Суми. Люди з іменами у спорті – так говорять про кожну з волейбольних пар. Друга у рейтингу Туреччини команда – учасники світових першостей Інгіс Озбек і Корай Баятимур. З іншого боку – лідери збірної України, призери міжнародних змагань Олексій Денін і Андрій Левченко. Хороша ідея, цікаво, да, подивитися. Було б добре, якщо б далі таке було ще. Ідея взагалі супер. Розвиття командного духу. Цікаво навіть подивитися, як це все відбувається. А як вам турки? Ви, в принципі, цю тренування бачили? Да, от тільки наблюдаю. Сильно. Ну, українці, по-моєму, так посильніше. Праздник вийшов грандіозним. Тут на площі зібралось багато мероприятия, все задействованы, люди наслаждаются, то есть это действительно на хорошем уровне. Матч по пляжному волейболу, тот, который у нас сегодня состоится, это первый в Украине, который проведется на главной площади города. То есть я рад, что для сумчан мы смогли сделать такой подарок на День города. Подивитися матч наживо мали змогу й інтернет-глядачі. Впродовж товариського поєдинку тривала онлайн-трансляція. Гра завершилася перемогою українців. Та насправді, говорять учасники, перемогла дружба. День міста – це знакове событие для будь-якого міста. Я желаю всім сумчанам підтримувати свій міст, розвиватися вместе з ним і старатися зробити його краще. Звісно, я люблю Україну. Це гарна країна. Суми, мої вітання вам у цей особливий день. Удачі вам! Анна Світлична, Максим Ткачов, АТВ. На цю годину в мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Нехай вам щастить і залишайтеся з АТВ.